Північна операційна зона. Поки одні бійці стежать за небом, інші контролюють обстановку на землі. Наші захисники кажуть, ситуація біля кордону з Білоруссю нині стабільна. З їхньої сторони бачу, що переживання з їхньої сторони є. Вони постійно від нас ховаються. І якщо, допустимо, наблюдаємо, от їхній прикордонний наряд піднімається на смертову вишку, наш наряд видвигається, вони одразу вже уходять, спускаються вниз і уходять. Попри умовний спокій, пильними у прикордонній зоні треба бути постійно і вдень, і вночі, наголошують військовослужбовці. Єдине, що із провокацій, якщо це назвати провокаціями, це просто з тієї сторони включають на колонках, запрошують на борщ, на сало. Ну, таке дитячий садок з їхньої сторони. Тобто нічого серйозного. Українські воїни на забавки та провокації часу не витрачають. Паралельно з охороною кордону відточують майстерність ведення бою. Тренування максимально наближені до бойових. У мене бійці, наприклад, в моєму відділенні, вони вміють працювати з будь-якою зброєю, яка є в нас на озброєнні. У нас немає такого, що якщо боєць стрілець, що він тільки стрілець, він працює з усім озброєнням. У нас взаємодія нормально проходить, завжди ми на зв'язку. Озброєння є, боєприпаси є, тобто плюс взаємодія з Збройними силами України. Тобто у нас це все відроблено чітко, повністю по плану. Нещодавно командування поставило бійцям завдання – підвищити якість оборонних рубежів на кордоні з Білоруссю. Зокрема, облаштувати нові фортифікаційні споруди та міновибухові загородження. Це для кругової оборони. Це позиція на відділення. З 22 по 26 вересня пройде інтенсивний період проведення навчань. Збройні сили Республіки Білорусь їх проводять на 5 полігонах, деякі з них наближені до державного кордону України. Буде задіяна авіація та загальновійськові підрозділи. Звісно, військової загрози нема, але це небезпека. Відповідно, ми маємо реагувати. Це і підсилення пильності, і готовність відповідних сил. Захисники українських кордонів виконують задачу командування і наголошують, з півночі територію України захищено так, що ворогу сюди краще навіть не потикатися. Ну, якщо підуть, то їм тут просто, вони тут і закінчаться, навіть не доходячи кудись там далі. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».